Рівне? Звучить мелодійно, якось по-особливому. Це містечко на Волині, в центрі якого є парк. Він гарний і тоді, коли засипаний снігом, і тоді, коли вкритий опалим листям. Ну і, звісно, свіжо-зелений навесні. Перехожих тут колись обганяли діти на машинках. А ще тут, у парку Шевченка, розгортається історичний детектив. Кілька років тому тут розкопали підземелля. Спочатку говорили, що це залишки палацу Любомирських, але виявилося, що ці підземелля набагато давніші. З часом замість підземель тут будуть квест-кімнати, а розкоп закриють археологічним вікном. Цього року фестиваль «Субкультура» проходить втретє. І знову ж таки за підтримки Управління культури і туризму Рівненського міськвиконкому, як і протягом минулих років, тому що захід був спочатку профінансований містом, і, власне, ми його організовуємо в контексті фестивалю міста з популяризацією, з метою популяризації міста Рівного. Запрошуємо різних гостей із різних регіонів України. Участь у гала-концерті беруть письменники як рівненські, так, власне, і наші гості. Це і Адам Марик, письменник із Польщі. Ось це Тетяна Вольник, вінницька письменниця. Це і Ольга Ляснюк, письменниця із Волині. Ну і, власне, наші рівненські Андрій Пермяков, Ірина Баковецька і Наталія Демидюк. Ну і я теж беру участь, і інші письменники, поети наші. З кожним роком цей захід стає більше і більше знаний в Україні. І взагалі все, що робить Рівне з цього приводу, я бачу і багато подорожую, всі мене запитують, і всі пишаються тим, що Рівненщина зараз в цьому напрямку дуже і дуже в авангарді, і всі зважають, дивляться, чомусь навіть хтось вчиться, можливо, але всі згадують і всі кажуть. І мені приємно, що наш суп і цей казан, він стає більшим і більшим, і вариться, і вариться. І оця смачна страва, вона дуже гарно подається, і люди її смакують. І я вважаю, що це дуже чудово, і щоб більше і більше коштували цього нашого супу. Цьогоріч вперше громадська організація «Літеко» заснувала всеукраїнський літературний конкурс, який мав назву «Фантастичний Рівне. Історії та оповіді». Цей конкурс особливий тим, що тема для будь-якого твору, будь-то поезія, проза, чи роман, чи уривки – це тема нашого міста. Можна було фантазувати, можна було вигадувати, можна було зачіпати історичні факти, але лише все про Рівне. Це дуже класна подія, коли збирається стільки людей, дітей особливо. І на це варто ходити, тому що це дуже цікаво. Я захоплююся українською культурою, дуже люблю цю країну. Був тут перший раз місяць тому і не можу приховувати, що трішки побоювався. Але все ж таки я дуже здивований і водночас захоплений просторами, колоритом, культурою та доброзичливістю українців. Знаю, що зло є повсюди. Є тут, і є в Польщі, і в Німеччині, і в цілому світі. Люди бувають і погані, і хороші, але маю щастя, що тут в Україні я зустрічав лише хороших людей, і я щасливий від того, що література та поезія є вище того, що нас розділяє. А я одягнений у вишиванку сьогодні, бо подумав, що у цей урочистий вечір мушу мати честь до організаторів і в такий спосіб їм віддячу за запрошення.